Ще один історичний саміт лише минулого тижня. Саміт ЄС визнав Україну країною кандидатом, а цього разу вже історичний саміт в Мадриді. Чому історичний з багатьох причин: перша очевидна з них це те, що на саміті запросили Фінляндію та Швецію вступити до альянсу. Фінляндію та Швецію це ці глибоко нейтральні традиційно нейтральні країни, і тепер вони вступають в НАТО. Тут я не можу не процитувати президента США Байдена, який сказав, Путін хотів фінляндизації Європи, а отримав НАТОвізацію Європи. Україна не може похвалитися тим самим досягненням, що Швеція та Фінляндія, але й для України цей саміт НАТО також. Історичний чому бо на саміті ухвалили новий великий комплексний пакет е, допомоги Україні. Що буде в ньому? В ньому не буде, звісно, летальної допомоги, бо НАТО як організація зброю не надає, але е, НАТО надає. Нелетальну допомогу, і вона теж дуже важлива для ЗСУ. Це пальне, це бронежилети, це аптечки, і можливо найкрутіше це кілька сотень е систем протидії дронам, адже е російські безпілотники це те, що дуже сильно заважає е зсу. Але справді історична друга частина цього пакета, бо під час війни Україна вже дуже активно переходить на е, нову зброю, на зброю е, зразків стандартів НАТО. А тепер за цим пакетом будуть розробляти дорожню карту, як остаточно сказати радянські зброї. Прощавай і остаточно перейти на зброю стандартів НАТО, а також перевести українську оборонну промисловість теж на стандарти НАТО. На це знадобиться немало часу, не менше п'яти років. Але фактично, коли це завершиться, то збройні сили України фактично вступлять у НАТО. І цей саміт виявився сповненим. Несподіванок. І це не лише зняття блокування Туреччиною, блокування членства Швеції та Фінляндії у НАТО. Це також стосується і зброї для України. Адже саміт НАТО це не зустріч у форматі Рамштайн, де й домовляються про нову зброю для України. Але коли я почув оголошення про те, що міністерки оборони Німеччини та Нідерландів зроблять заяву, то я подумав, чи, чи не йдеться про зброю? Адже ці дві країни вже передали Україні 12 САУ панцергаубі, це І справді вони оголосили, що дадуть ще шість таких самоходних артилерійських установок. 18 САУ для таких двох країн Німеччини та Нідерландів, з потужними промисловостями ну це справді небагато. Але з іншого боку, це дуже сучасні і дуже е потужні е самоходні артилерійські установки. І на саміт прибули з подарунками для України не лише вони. Норвегія та Британія також оголосили, що дадуть Україні ще кілька реактивних систем залпового вогню. Країни НАТО надають Україні зброю не так швидко і не так багато, щоб уже зупинити наступ російських військ. Але е генсек НАТО Ян Столтенберг за підсумками саміту дуже чітко сказав, що у НАТО розуміють. Зараз головна головна увага це на допомозі Україні на полі бою, як зброєю, так і нелетальною допомогою. Бо всі в НАТО розуміють, що Україні треба допомогти на полі бою, досягти такої ситуації, щоб коли почнуться переговори, Україна могла досягнути домовленості на своїх умовах. Незвичними були й гості саміту, бо вперше на саміті НАТО брали участь. Лідери Австралії, Нової Зеландії, Японії Південної Кореї, і це не лише через цей альянс демократій проти агресії Росії, це також і через те, що Китай все більше турбує НАТО. Брав участь також. І Зеленський він, звісно, фізично не приїхав, але виступив вже зі своїм звичним зверненням відеозв'язком. І причому не на другій сесії, яка була присвячена зустрічам з партнерами. А на першій сесії, яка була головною, і він виступав теж на її початку, тобто на почесному місці. Фізично в Мадриді також були й гості з Києва: це брати кличкі та Ігор Жовква. І коли брати клички е, зайшли у перший день саміту до зали е, преси, то деякі журналісти ледь не затоптали своїх колег, так намагаючись побачити е, та почути гостей з Києва. І ще одне історичне рішення саміту на ньому ухвалили нову стратегічну концепцію НАТО. Що це таке? Це один з найважливіших документів альянсу, де визначається, а в якому ж світі живе НАТО, та як діяти у цьому світі. І яка ж разюча відмінність від попередньої концепції 2010 року. У ній ще говорили про бажання стратегічного партнерства з Росією. Тепер же Росію визнали найбільшою і прямою загрозою НАТО. І загалом вся нова стратегічна концепція створена під враженням від е агресії Росії проти України. Що тепер робитиме НАТО? НАТО поси. Посилюватиме свою оборону передусім східного флангу, і це буде за новою моделлю. Ті бойові групи, які вже розміщені у країнах Балтії у Польщі, їх посилять. Але головна новація це е додаткові сили, які будуть приписані для захисту е країн на передньому фланзі. Наприклад, Німеччина виділить бригаду для захисту Литви. Ця бригада стоятиме в Німеччині, але тренуватиметься в Литві. Знатиме місцевість там, знатиме місцевих солдатів. І важливо, що частина її озброєння, переважно головне важке озброєння, воно буде розміщено в Литві, бо саме важке озброєння гармати, танки, бронетехніку найдовше перекидати через кордони, а солдатів буде швидко перекинути. Також на в НАТО погодили цілковито нову модель сил швидкого реагування. Їх тепер хочуть мати 300 тисяч, і ці 300 тисяч повинні бути готовими до застосування протягом 30 днів.